Є знижки на Zipelor 10% в аптеках Подорожник, ПАМ та Ощад. У холодну пору року забудь про стягнуті шкіри з лосьйоном для тіла, відновлення та догляд від Нівея. Ситуація на польсько-українському кордоні загострилась. Польські фермери продовжують протестувати та блокувати кордон. Увечері 18 лютого польські фермери пішли далі і намагались заблокувати рух потягів на залізничній станції Дорогуськ біля кордону з Україною. Протестувальники перекрили колії та вилазили на вагони потягів, що зупинились. Рух залізницею був заморожений кілька годин. Відновився після того, як втрутилась поліція. Наразі потяги рухаються у штатному режимі, повідомили у Державній митній службі України. Була інформація, що блокувати почали і рейсові автобуси з пасажирами. Чи дійсно це так, ми запитали 19-річну Богдану. Вона перетинала кордон у пункті пропуску Дорогуськ-Ягодин в ніч з 18 на 19 лютого. Дівчина вже 5 років навчається у Польщі. В Україні була на канікулах. Перед перетином кордону хвилювалась, адже читала новини про блокаду. Я розуміла, що можуть бути проблеми з перетином кордону, що там було таке, що не пропускали навіть фури, які везли автомобілі для ЗСУ. Так само, що не міг перетнути кордон якийсь автобус з цивільними. Їхній автобус, де було 50 людей, серед яких жінки та діти, відправили на повну перевірку. Проте пропустили. Український кордон Яготин ми пройшли швидко, а на польському нас тримали 3 години десь. Фури, які з польського кордону стоять, типу в Україну, які не пускають, то вони аж стоять трохи далі від того мітингу, від того страйку. Там колона просто їх, я не знаю, скільки кілометрів. Попри те, що автобус Богдани пропустили, для ваговозів та автівок Дорогуськ-Ягодин від 9 ранку неділі заблокований польськими фермерами в обидві сторони. Всупереч обіцянкам мітингувальників пропускати швидкопсувні, небезпечні чи гуманітарні вантажі, з того часу кордон не перетнув жоден ваговоз. Нагадаємо, 11 лютого від гучних гасел, перешкоджання проїзду вантажівок та гуманітарної допомоги протестувальники перейшли до незаконних дій. Перед пунктом пропуску Ягодин-Дорогуськ на знак протесту польські фермери висипали кілька тонн українського зерна з вантажівок. Своїми протестами поляки вимагають відновлення обмежень на в'їзд до Євросоюзу української сільськогосподарської продукції. Бо ж, на їх думку, через конкуренцію з українським імпортом на прилавках, польська продукція впала в ціні.